Якщо досі не впізнали, це перші тести Сергій Волощенко. І знаєте, для мене всі позашляховики тепер поділяються на проїде і нема чого рипатись. Так ось, перших стає все менше, за кермом других я все частіше зустрічаю блондинок, і це дуже добре, що справжніх позашляховиків, а хоча б періодично, стає трошки більше. Таких як Mitsubishi Pajero Sport. Новий спорт мається на увазі. З рамною конструкцією, з нерозрізним заднім мостом, з блокуванням диференціалу міжвісового, заднього міжколісного. І на такому не страшно з'їжджати асфальту, а не дивлячись на те, що під колесами. І їхати, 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 поки не почнеш думати, чи далеко трактор. І сьогодні я маю на меті влаштувати супер-пікнік на цьому авто і заїхати в дуже недоступне місце, куди не дістатися на звичайному легковому авто. Ця машина має легендарну славу, її попередник випускався цілих 11 років, беззмінно. І для мене досі залишається загадкою, чому ця машина, як її попередник, називається Pajero Sport. До Pajero їй далеко, 20 сантиметрів різниці, Pajero значно більший. Спорт? Ну де тут спорт? Автоматична коробка передач, дизельний двигун. Чи екстремально м'яка підвізка? Я не знаю, чи це спорт. Я б назвав цю машину швидше Pajero Light. Такий сі, маленький. В модельному ряду Mitsubishi вже є машина схожого розміру. Я маю на увазі Outlander XL. Але Outlander XL і Pajero Sport відрізняються як томати і огірки. Тому що перший – це в чистому вигляді кросовер, а другий – це справжній позашляховик. Якщо поглянути на задню частину Pajero Sport, то ця машина нагадує результат тюнінгу пікапу L200. Адже над вантажною платформою з'явилася тепер задня частина універсала з величезними дверима багажника, під якими приховано величезний вантажний відсік. Проте з Елькою поєднує також те, що машина випускається на одному ж тому заводі в Таїланді, і фактично з Елькою Pajero Sport ділить технічну базу. З точки зору вантажопідйомності Pajero Sport не такий талановитий, як Елька, і це не дивно, адже це позашляховик, а не вантажівка. Хоча за відчуттями від їзди саме вантажівка, я вас запевняю. Так ось, висота порогу залишилася майже така сама, як на пікапі, і доводиться дуже високо завантажувати речі, хоча сам багажник величезний, до того ж є певна трансформація, можна складати крісла, приєднуючи їх до переднього ряду, щоб вони не падали. Запасне колесо тепер розташовано під кузовом. А цікаво, що на заводі випускають також версії з додатковим третім рядом, проте в Україну такі машини чомусь не постачаються. На відміну від Ельки, кут нахилу спинок в цьому авто можна регулювати. Це дуже зручно, тому що є безліч варіантів нахилу. І до того ж можна регулювати і саме крісло, саму подушку, яка їздить вперед-назад. А у водія тепер з'явилися на кермі пелюстки перемикання передач, це якщо ви замовляєте машину з автоматичною коробкою. І фактично це усі відмінності від салону пікапа. Я пам'ятаю, в L200 мені було важко знайти зручну посадку. Тут те ж саме, тому що кермо не регулюється за вильотом, а тільки за кутом нахилу. І знову ж таки, не дуже високо. Так само не можу опустити крісло, і подушка коротка. Ну, це традиційно. Їдемо і пробуємо з'ясувати, чи доречне в назві Pajero Sport друге слово. Мається на увазі сам спорт. Відчуваєш, що коли турбіна надуває повітря в циліндри і двигун видає повну потужність, то навіть на другій передачі, якщо відімкнути систему стабілізації, ось тут кнопочка у нас IC OFF, то корму починає заносити, тобто тяге за очі,
При цьому, знову ж таки, дуже динамічним цей автомобіль назвати важко. Чому? Тому що автоматична коробка передач трошки думає, поки перемикається. До того ж, є певна турбояма. І все одно я би обрав, напевно, версію з автоматом, тому що з механікою довелося дуже багато працювати цим важелом. І добре, що у нас автомат, тому в тебе руки вільні для того, аби встигнути впоратися із кермом. Бо кермо від упору до упору робить більше, ніж 4 оберта. І я скажу, що навіть просте перешикування із ряду в ряд – це величезна робота. Доводиться крутити. Спочатку в один бік, потім крутиш в другий бік, а машина ще й не дуже то повертає. Так що до цього доведеться пристосовувати, і чимось це нагадує вантажівку. І тому зрозуміло, що на асфальті ця машина з її величезними кренами, з довгим кермом, з такою доволі собі в'яленькою динамікою, ну, це не подарунок. І ти відчуваєш, коли їдеш за кермом, ти відчуваєш, що працюєш. Єдине, що дозволяє відпочивати, це підвіска, але відпочивати ти можеш тільки на поганих дорогах. Так ось зараз, я думаю, і варто перейти до поганих доріг. І ось тут, яка б не була дорога, який би не був ґрунт, ти розумієш, що тут Pajero Sport абсолютно у своїй стихії. Ковтає все, великі, маленькі, горбочки, ямки. Тобто ти їдеш, здається, що зараз має бути підвіска, ну просто стукатіти мусить на всі гроші, як кажуть, але в салоні залишається тихо і дуже комфортно. Це ще раз підкреслюю, що ця машина не для міста, ця машина для тих доріг, яких в Україні більше, для поганих доріг. Асоціації з вантажівкою виникають не тільки через те, що ти багато працюєш кермом, а ще через те, що ти постійно чуєш двигун, і не тільки звук, а й вібрації, які передаються на важелі коробки передач. Ну, на автоматі він майже розв'язаний, цей важіль, але ось важіль розподільчої трансмісії, розподільчої коробки, він дуже вібронавантажений, і ти відчуваєш, що ось це дизельна машина. До того ж, дизель старий, некультивований, шумить, і особливо після холодного старту ти розумієш, що це агрегат з минулого сторіччя. Як я вже казав, Pajero Sport створено на базі пікапа L200. Єдина відмінність в тому, що задня підвіска тут трошки інакша, тобто замість ресору у нас стоять пружини, і це дозволяє отримати трошки більше комфорту. Їх все одно вистачає для того, аби дещо показати навіть на позашляховому полігоні. Зараз ми спробуємо розпочати ось такої невеличкої ямки. І це ми навіть можемо виконувати з простим заднім приводом, не підмикаючи усі резерви трансмісії Super Select 4WD. Їдем. Ми спокійно виїхали на задньому приводі. А от зараз починається те, де не обійтися без повного приводу і не обійтися без блокувань. Починається діагональне вивішування. Тобто перший горбочок ми проїхали, і тільки не впираємося в другий, так, і все, машина буксує, нікуди не їде. Для цього переводимо важіль нашої трансмісії у режим спочатку 4H, потім у режим 4HLC. У нас загорілася лампочка на панелі приладів, і блокуємо. І тепер вмикаємо зараз. Він мусить увімкнутися. Точно, у нас загоряється лампочка, що задній диференціал у нас ввімкнутий, а при цьому автоматично вимкнулася система стабілізації і система, мається на увазі, система контролю тяги. Драйв, перша передача. В общем, на сегодняшний день немного автопроизводителей могут похвастаться тем, что они оставили рамные автомобили.
И, в общем-то, Mitsubishi Pajero Sport в данном случае является вот таким исключением. Машинка очень интересно ведет себя на грунтовой дороге. Вот подразумевается не там тяжелое бездорожье, а обычная обывательская повседневная езда, если это вы сельский житель или еще. Она очень комфортно, она проглатывает ямы. Чувствуется некоторая такая мягкость даже в подвеске, что ни в коем случае не отвечает, да, вот этому агрессивному слову «спорт». Очень интересный алгоритм работы суперселекта, да, коробка называется у нас так, суперселекта. Действительно, она как бы немножко и задумывается, но она приводит потенциал всей трансмиссии и мощности двигателя с крутящим моментом в то правильное русло, что оно является прогнозируемым для среднепуристичного водия. То есть у нас крутящий момент находится в низах, как традиционного Common Rail, и где необходимо, он подхватывает. То есть он прогнозируемый, нет резких движений. Единственное, когда вы включаете уже, когда вывешена подвеска, у вас уже колеса не достают грунта, вот здесь нужно приучить себя к тому, к той мысли, что задняя блокировка у вас включится, ну, как бы это абсолютно правильно, только после того, когда вы включили межосевой дифференциал. И это есть правильно, то есть это вы разгружаете трансмиссию, но это обычное явление. И вот здесь вы почувствуете легкий удар, но этот удар – это ваше спасение, если вы уже где-то действительно висите в каком-то серьезном бездорожье. В общем-то, автомобиль, да, это интересный агрессор, можно сказать, такой боец на сегодняшний день, современный боец на легком бездорожье. В данном случае машина, она чувствуется, что она сделана, наверное, процентов таки 60-70 для асфальта. И все это говорит о коротких ходах подвески. То есть даже вот незначительное, ну, специальное препятствие высоту имеет порядка 20 сантиметров. Это уже достаточно, чтобы колеса при диагональном вывешивании вывесились. То есть, но нет необходимости разжимать эту подвеску, чтобы иметь длиннючие хода. Да, будет валкость еще больше, и так машина уже слишком мягкая. Вот, поэтому здесь, конечно, конструкторы постарались ее сделать все-таки преобладание ближе к асфальтным, либо более к скоростным каким-то своим характеристикам. Ну, естественно, вот в линейке Mitsubishi, там, если сравнивать его, там, я не знаю, насколько корректно с L200, все-таки L200 это пикап полноценный, а это все-таки семейный автомобиль, да, или такой для активного отдыха, то машинка, в общем-то, это достаточно интересная чем? Потому что более короткая база, чем у Mitsubishi L200, она у нас более маневренная однозначно, абсолютно, с радиусами разворотов, там, поворотов, ну и обладает той же самой уникальной трансмиссией, которая установлена в Mitsubishi L200. Єдине що, як нам каже наш експерт, не забувайте вимикати блокування і міжвісівої, задній, міжколісної, коли з'їжджаєте з бездоріжжя, аби просто не вбити вашу механіку, тому що це будуть величезні, колосальні навантаження на залізо. Суперселект дозволяє вмикати повний привод на швидкостях, на величезних швидкостях, як для позашляховиків, коли темп може досягати навіть 100 км на годину. Якщо активувати усі резерви Pajero Sport, то він може спокійно виїжджати на підйоми із кутом до 36 градусів, спокійно витримує кут нахилу бокового 45 градусів і форсує брід глибиною в 60 сантиметрів. Це, вибачте мені, аж, ну, глибоко, одним словом. Pajero Sport обновился, но для человека, который знаком с этим автомобилем прошлого поколения, новая машина не будет откровением. Этот автомобиль сделан на платформе неубиваемого и хорошо знакомого пикапа L200, который в нашей стране себя зарекомендовал, ну, в принципе, только с самой лучшей стороны. В то же время этот автомобиль посвежел, выглядит довольно современно, но лично я как бы сразу нахожу в нем корни и как бы привязку к модели прошлого поколения. Не буду останавливаться на внешности, она все-таки на любителя. Но вот, скажем, попадая в салон, я сажусь точно так же, как машину прошлого поколения. Салон, сам кузов расположен над землей довольно высоко, потому что дорожный просвет 215 мм, рама, так как это все-таки настоящий полноценный внедорожник. Поэтому не стоит удивляться тому, что посадка в автомобиле довольно высокая. Но в то же время сам кузов, как и у модели прошлого поколения, вот сам кузов, ну, скажем так, не очень высокий. Даже я при своем росте ощущаю недостаток места над головой. Высокие водители, скорее всего, заметят это в еще большей степени. Также, что лично мне не понравилось, что ограниченный диапазон наклона спинки сидения.
скажем, все время приходится сидеть немножко развалясь, откинувшись назад, потому что спинку поставить более вертикально не получается. Также руль по-прежнему не регулируется по глубине. Это, в принципе, свойственно японским автомобилям. К этому можно было бы привыкнуть, но как-то неохота к этому привыкать, потому что в других машинах есть эта опция, и она довольно-таки полезна и приятна. А с другой стороны, при таком, скажем, низком салоне, лично мне понравилось, что сзади места над головой хватает. Но вот что сразу бросается в глаза, это крупные подрулевые переключатели автоматической трансмиссии. По ходовым качествам автомобиль тоже очень знаком и напоминает предшественника. Подвеска просто неубиваема, на ней можно лететь по ямам, колдобинам, выбоинам. В плане управляемости тоже автомобиль – это типичный внедорожник. Это ощущается. Он немножко тяжеловат в управлении. Он немножко валок такой. Я имею в виду управление именно на ровном асфальте, на хорошей дороге, где хочется проехать быстрее. В то же время, даже при наличии гидроусилителя, руль остается тяжеловатым. И вот тут хотелось бы более, как бы, меньше усилия на руле, особенно на бездорожье, в песке, когда колеса где-нибудь зарылись в песок или там в тот же снег, грязь, и надо прикладывать усилия, чтобы их провернуть. Пішов час підбивати підсумки, і я чомусь одразу подумав про машину часу. Чому? Тому що автоматична коробка передач на 4 швидкості, тому що некультивований дизельний двигун і нерозрізний задній мост – це техніка з минулого сторіччя. Проте так думаєш тільки, коли їздиш містом. Там неповороткий автомобіль дратує. Проте коли повертаєшся в наші реалії, на українські дороги, на українське, в українське 19 століття, то розумієш, що підвізка цього автомобіля може компенсувати дуже багато речей. І ось тут біля вогнища є час подумати над вічним, над грошима і вирішити, чи варто переплачувати за Pajero Sport у порівнянні з Елькою аж 7 тисяч умовних одиниць. Я думаю, що коли ви не хочете виглядати прорабом чи, наприклад, фермером, то дійсно цю техніку можна отримати і треба отримати саме ось в такому форматі. Бо найближчі конкуренти Nissan Pathfinder та Toyota Land Cruiser Prado значно дорожчі. А сьогодні свою місію Mitsubishi Pajero Sport виконав. Ми змогли забратися в такі хащі, куди ще раніше не заїжджали. Нагадую, що з вами був перший тест Сергій Волощенко. Побачимося знову наступного тижня.